та на Буковині сьогодні було оголошено траур. За життя його називали по-різному – політичним харизматиком, вічним опозиціонером, українським Вашингтоном. Але не було таких, хто ставився б до нього байдуже. Або обожнювали, або ненавиділи. За великим рахунком, ця людина більше 40 років продукувала базисні національні ідеї. Була застрільником і каталізатором всього національно-визвольного руху. Україна замінила йому все на світі. Кожна криниця була його криницею. Кожна селянська хата – його хатою, а кожна гілочка біля хати – його сестрою. Уже за життя він став частиною нашої новітньої історії. В нинішній, далеко не українській Україні, нинішньому політикумі, що так хизується своїм прагматизмом, він залишився нашою честю і нашою совістю. Шкода, що ми більше ніколи не станемо свідками його по-дитячому наївних демаршів у Верховній Раді, за якими насправді стояв біль людини, котра більш за все на світі боялася нашого повернення у фатальну минувшину. Здавалося, сьогодні крізь траурну залу колишнього будинку Центральної Ради пройшла вся Україна. Від президента Леоніда Кучми, прем'єр-міністра Валерія Пустовойтенка, голови Верховної Ради Олександра Ткаченка, до пенсіонера, домогосподарки і малюка. Тут були ліві, праві, центристи, представники обох кіл руху. Чи не вперше за всю нашу історію загальний біль і туга загасили політичні пристрасті. І ми нарешті згадали і зрозуміли, що немає нічого вищого за людське життя. Ця смерть стала своєрідним холодним душем. Вона збудила весь український народ. Ця трагедія повинна переконати усі прогресивні національно-демократичні сили, що слід припинити міжпартійні чвари, об'єднатися і продовжити розбудову української держави. В пам'ять цієї людини ми не можемо розбігтися по куточках. Ми пам'ятаємо часи, коли саме з ініціативи В'ячеслава Максимовича було організовано ланцюг єднання між Сходом і Заходом. Він мріяв, щоб цей ланцюг пройшов крізь усю країну. А сьогодні в такому живому ланцюзі від будинку Центральної Ради до Володимирського собора проводжали самого В'ячеслава Чорновола. І пройшов цей ланцюг крізь душу і серце кожного українця. У цьому святому для всіх нас місці поволі згадуються слова про те, що людина виміряється не від ніг до голови, а від голови до неба. Кажуть, він дуже полюбляв фільми Сергія Параджанова і мріяв стати для України, для української політики тим, чим став Параджанов для українського кінематографу. Можливо, і у вічності вони колись будуть поряд. Мала планета вже названа ім'ям видатного режисера і поки що безіменна мала планета, яку колись обов'язково назвуть ім'ям В'ячеслава Чорновола. Адже, за великим рахунком, ми ще у дуже незначній мірі усвідомили, наскільки багато зробила ця людина для утвердження української соборності. Його поховали у центрі центральної алеї Байкового цвинтаря. В одному із своїх інтерв'ю В'ячеслав Максимович сказав, якби мене запитали, чи шкодую я про те, що так склалося моє життя, чи шкодую я про 15 років політичної відсидки, я б відповів, ні краплі. Якби довелося розпочинати все спочатку і обирати, я б обрав життя, яке прожив. Він пішов від нас так рано і так несподівано, але залишив заповіт – дійти.